Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом базові футболки від Evelyn. Лот складається з 12 одиниць. І саме такі кольори, як ви бачите, ви отримаєте. Зараз ми показуємо всі футболочки в розмірі SM. Футболки мають натуральний склад. У нас йде 90% котон і 4% еластан. Отже, це SM. Наступна футболка, ця голуба, в розмірі ML. Хоча, знаєте, вона якась виглядає дуже такою великою на ML. Далі, LXL. Голуба і чорна ще у нас в розмірі LXL. Далі, світло-рожева в розмірі, тут великий розмір, XL 2XL. І одна в червоному кольорі йде в розмірі 3XL, 4XL. Супер ціна 12 одиниць лот.